вже лягав спати і почув звук двигуна, начебто шахеда. Він почав усилюватись, і в якийсь момент він став дуже гучний. Був якийсь хлопок, якийсь, не знаю, взрив. І після цього ще один взрив. Я почув, що крики дівчини, ну, ось, і якби ми її забрали, от вона вже в швидкої допомозі. І, в принципі, все, питались тушити, поки не потушились, от дождались пожежних.